Стартовий натиск підопічних Володимира Бузаєва був досить потужним. Вони перегравали хімік, що мало кому вдається в Україні. На першу технічну перерву южненська команда пішла програючи 5-8. Та через деякий час господарям все ж вдалося знайти свою гру і довести справу до перемоги у першій партії 25-20. Вступати вже було нікуди, ми нічого не втрачали, треба було виходити і дратися за кожен м'яч. Моментами вийшла гра, була боротьба, а потім як-то зникали, носи весили, не знаю чому так. На початку ще якісь там певні свої помилки були, потім вирівняли гру і зіграли те, що ми повинні були грати. Далі хімік вже було не зупинити. Наші ж дівчата поступово втрачали бойовий настрій і програли другий сет – 16-25. У заключній партії хімік повністю контролював ситуацію та взяв гору із рахунком 25-20. Таким чином южненська команда завоювала четверту перемогу у фінальному етапі, має в активі 15 очок і є недосяжною для конкурентів. Хімік саме у домашньому турі достроково став восьмиразовим чемпіоном України. Все по плану йшло, так воно мало бути і ніяк по-другому воно не мало бути. Ми зробили свою справу, зробили її якісно, красиво. Так що я вітаю команду, вітаю керівництво клубу, вітаю всіх наших вболівальників, керівництво заводу, всіх, хто долучився до цієї перемоги. І, звичайно, ми всі щасливі. Хоча ще попереду дві ігри, суперники досить серйозні і хочеться так, далі, не розслабляючись, показати хороший волейбол для наших вболівальників. Вони хотіли, боролись, але у них є молоді ігроки, немного без опиту, скажімо так. Да? Немножко не хватило. Це фінальні ігри, останні, і впереді длительний відпуск. Була крута гра, емоціональна, я дівчинкам дуже благодарна за цю гру. У другому фінальному турі запорізькій «Орбіті» належить провести ще два матчі престижу. Сьогодні команда Володимира Бузаєва у Южному зіграє проти Луцької Волині, а завтра – із Тернопільською Галичанкою. Будемо боротися, показувати, на що ми способны и весь год работали, как бы, чтобы не зря. Надо доказать, что мы можем обыгрывать и Тернополь, и тот же Луцк. Мы их дома обыгрывали, и драться надо. Кира Овес, ТВ5.